Відділення реабілітації для військових, які повертаються із зони АТО, планують створити у Залішівському центрі соціального обслуговування. За кошти меценатів та районного бюджету тут триває капітальний ремонт. Як ідуть роботи, цікавився голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Про це у сюжеті. У Центрі соціального обслуговування населення зараз діють стаціонарне відділення, відділення обслуговування вдома та соціально-побутової адаптації. Перший поверх оновили повністю. Мешканці задоволені. Я заліщик. От. Взять хату запалив, включив телевізор, який не робив 2 неділі. І сам пішов, а я на ноги вже не вставала. Ну як ще, я трохи так ходила, але я вже не годна була. Ну і погоріло тут все всередині в хаті. Одна хата і друга, доки скоро приїхала, доки тут все зробили. Так мене забрали сюди. Скажіть, як вам тут живеться, як умови, харчування? Бо я приїхала дуже така страшна. Я не маю коло себе фотографії, я вам показала, яке я прийшла. Мені тут добре. Ніхто мене не б'є, взяття нема. Не голодна, ну і що, лише що не одна ходити. Умови тут добрі, так? Ну там нема що казати, ну що казати. Кусок масла є, то сметани є, кефіру є, кава є, то ще спійте, що треба з'їсти, то треба і вночі їсти. На другому поверсі ремонти на завершенні. Цьогоріч у центрі освоїли 650 тисяч гривень. Це кошти із районного бюджету і ті, які надав виходець із Тернопільщини меценат із Канадського благодійного фонду «Милосердя» Микола Семколей. А от на третьому поверсі видно, як тут було до ремонту. Проте і його обіцяють оновити. Адже у планах створити тут відділення реабілітації для бійців, які повертаються з війни на Сході. Наша якраз стратегія полягає в тому, що кожен військовослужбовець, котрий повертається і є демобілізований, має проходити процедуру соціальної і медико-психологічної реабілітації. Власне, створення такого комплексу – це головна ідея того, щоб надати цю допомогу для наших військовослужбовців. У багатьох, згідно дослідженням і згідно очевидними речами, у багатьох військовослужбовців є певні проблеми з умовами, побутовими умовами для проживання. Наше завдання на певному етапі адаптаційному – забезпечити їм якісне надання медичних послуг, соціальних послуг в таких подібних центрах. Зараз за підтримки нашого губернатора, очільника області, ми плануємо десь за його підтримки, десь якісь додаткові кошти, бо зараз такий тяжкий час, де фінансово скрута в країні, і, зокрема, і в нашому районі, будемо так казати, бо тому що першочергово це є виплата заробітної плати і так далі, але це зараз є першочерговим завданням для тих людей, які повертаються з зони АТО, щоб надати їм якраз допомогу таку в плані реабілітації. Тому я думаю, що районне начальство, наш голова райдержадміністрації, голова районної ради, за їхньої підтримки, за сприяння нашого губернатора, ми якось подолаємо і, по можливості, нам вдасться це зробити. До слова, такі відділення вже існують у санаторії в Більшозолотому, у Миколинецькому фізіотерапевтичному санаторії й у психоневрологічній лікарні у Тернополі. Усього у зоні бойових дій зараз перебуває понад 3 тисячі військових з Тернопільщини. До 5 тисяч бійців в області демобілізовані.